Друзі, ви знаєте, що таке приямок ліфтової шахти? Ми знаємо прекрасно, бо ми їх вибили, мабуть, півсотні за 13 років роботи. Як вони б'ються? Паршиво. Хочете побачити, як це відбувається? Поїхали. Що таке приямок ліфтової шахти? Це така собі ніша в ліфтовій шахті, в якій, як правило, збирається водичка, не знаю чому, яку чомусь ніхто не відкачує. Як правило, схема завжди одна і та сама. Стінорізна машина з нульовим фланцем, ріжемо западліцо вздовж стін, нарізаємо на полосочки такі певні фрагменти і вибиваємо спочатку 3000 відбійним молотком, потім дочищаємо 1500. Вирізається арматура, виймається весь цей розбитий бетон, і цей приямок виконується на певну задану фіксовану за проєктом глибину. Чому не можна цей приямок зразу залити правильно? У мене питання. Ну це, мабуть, питання або до проєктантів, або до монолітчиків. Але точно не до різчиків бетону, бо ми лише виправляємо наслідки невірно виконаної роботи. Як варіант, чому виникає необхідність виконання даних робіт, мені приходить в голову перший варіант, основний, це зміна підрядника по ліфтам, відповідно виробника ліфтів. У кожного виробника є свої вимоги, стандарти щодо встановлення. Це ж, до речі, стосується і дверних отворів ліфтових. І якщо ви не бачили такі відео, посилання обов'язково буде зверху. Там, де ми коректуємо, розширяємо ліфтові отвори, і це приблизно та ж сама причина, коли на стадії проєктування генпідрядник чи забудовник визначає одну організацію виробника ліфтів, а по факту, коли закінчується будівництво, щось десь змінюється, і або не вистачає фінансів замовити ці ліфти, і переходять на більш дешево, наприклад, виробника і відповідно виконавця інсталятора ліфтів, і відповідно змінюються проєктні розміри, переміщуються дверні отвори. І я так думаю, що це і є основна причина, чому змінюються ліфтові приямки по своїй висоті заданій. Про схему виконання ми трошки поговорили. Я думаю, все це прекрасно видно на відео. Як все це виконується: спочатку стінорізна машина, потім відбійний молоток, потім трошки менший відбійний молоток, потім кутова шліфмашина для вирізання металу, арматури і вичищання все це лопатами. Приямок – це завжди гарно армований фрагмент залізобетону, ділянка, яку потрібно іноді вигризати зубами. У нас колись був жарт, ми приймали на роботу людей і завжди ставили на такі приямки. Якщо людина витримувала тиждень на відбійному молотку на приямку, а деякі приямки виконувались, якщо їх декілька, і 2 тижні. Одним словом, був класний фільтр для тих, хто потенційно може бути різчиком бетону і хто не може бути ним в принципі. По часу виконання даних робіт, як я вже сказав, це може займати навіть тиждень, такий приямок. Все залежить від глибини. Іноді по проєкту потрібно опуститися на 500 мм, і це всього-навсього один проріз 20-ю стінорізкою, 1200-м диском і всього-навсього пів метра вибивання. Іноді треба вибити 80, іноді метр, іноді навіть більше. І от чим більша глибина потрібна для вибивання, тим довше займає сам цей процес. В принципі, він досить непогано оплачується, але ж ми з вами пам'ятаємо, що стоматолог теж досить непогано оплачується. І пломби в зубах теж така штука не дешева. Це все жарти, звичайно. Але в кожному жарті є доля істини, і досить складний це хліб. І я б не хотів би бити приямки один за одним. Коли така робота випадає, ми завжди посміхаємось, бо ми розуміємо, що це чергова перевірка на витривалість, на стійкість нашу внутрішню, і замовник цього, звичайно, не бачить. Для нього це просто робота, яку він просто замовив, просто оплатив, ми її просто виконали. Ну і добре. Такий варіант нам теж підходить. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, а чи уявляєте ви себе в такому приямку з відбійним молотком, наприклад, тиждень підряд, кожен день? Відбійний молоток, кутова шліфмашина і лопата. Чекаю на ваші коментарі. Якщо вам сподобалось дане відео,
Включаємо вподобайку, підписуємось на наш канал. Нехай щастить!